Містере, вітаю вас з перемогою. Насичений матч вийшов для вашої команди. Ваше резюме по матчу? Заслужено виграли. Заслужено, але вийшов насправді важкий матч. Запропонували домінувати, запропонували бути протагоністами сьогоднішньої гри і передбачували, що рух стане у 4-4-2 у низькому блоці і що буде шукати свій шанс на контратаку. Наша структура після втрати м'яча не завжди була оптимальна, хоча в більшості була, але після наших помилок індивідуальних через центр знаходили свої шанси і робили нам нервність. Шукали довго часу в першому таймі свої діри через перевод м'яча, через гру, через центр, через подачу, хоча не настільки, наскільки я їм сказав у перерві, але вийшло так, що після подачі забили гол, бо мусиш на насичену оборону більше подавати. Можливо, не першим номером, першим темпом заб'єш, але другим темпом десь якийсь відскок, якийсь підбор, і тут можеш шукати свій шанс і лишатися там близько до ворота суперника. Так що, думаю, що заслужено виграли. Кажу ще раз, вітаю хлопців, які дебютували. З часом ще станемо кращим, бо це особливо наші вінгери, де може дати один плюс у атаці, особливо у тому моделі гри, який ми маємо. Значить, хороші вінгери, які мають один на один на один. І це дисбалансує команду противника, щоб був трошки непередбачуваним, так, креативнішим навіть. І сьогодні я повинен сказати, що незрозуміло суддівство було, як на мене. Серйозно, бо і це не перший раз. Це не перший раз. Думаю, що пенальти чистий був на Мудрику. Зовсім інший напрямок гри було б. І червона може бути, але і не повинна бути. Бо це не якийсь удар за спину, це наступ. Не знаю, нехай розбирається суддівський комітет, як я буду розбирати тактично свою команду, але це не перший раз, що це відбувається. І це повинен сказати. Бо так, очевидно, не тільки ми відчуваємо, і публіка, нейтральна публіка тут, яка була на стадіоні, то мало що було. Так що три очка важлива для нас. Я гордий за команду, тому що сьогодні підтвердив те, що я побачив десь в першому турі під кінець зборів, а це, що ми ліпимо команду, колектив. І це емоції, які ми проявили собі сьогодні, ті, що грали, ті, що були на лавці, як Пія, як П'ятов, як Шева, як Шевченко, як вони підтримують, як вони заводять, як вони за траву мають, як ми билися сьогодні. Це мене більше робить гордим як тренером, бо без колективу ти не виконуєш великі цілі. Ти можеш виграти матч. З самим Траорем можеш виграти матч з Судаковим чи з Мудриком, але виграти ті цілі і виконувати цілі великі ми не можемо. Але сьогодні я гордий якраз це, бо я побачив команду на полі. Ви зазначили про епізод з вилученням Михайла Мудрика. Як ви перебудовували гру після цього епізоду? Абсолютно мусиш вже корекцію робити. Є інші варіанти, але ми вибрали варіанти 4-4-1 без м'яча. А з м'ячем хотіли так запутати трошки правого латерала і засунути Судакова на піднападаючий, щоб правий латерал не мав референтну точку перед собою, не мав якого вираженого вінгера. І вихилити, нахилити ігру на праву сторону трошки, насичувати весь час, провоцирувати дисбаланс і кількісну перевагу на праву сторону. За мене нам вдали цього матчу було. Так само, як у минулому матчу, бачите, наскільки важливо є колектив, то, що я говорю, коли всі відчувають себе, почувають себе важливим і коли виходять не обіжені, а виходять мотивовані показати команді, що вони варті бути тут. І це я просто можу тільки кайфувати. І вони теж змінили свою ігру і нашу ігру. Допомогли бути ще активнішим, витримати ту ігру в меншості. Коноплю перевели з правого фланга на ліві, бо він ігрочок, він вміє грати футбол, відчуває ігру і насправді має ту фішку другим темпом заходити, бо це на тренуванні робить. І насправді вийшло так, що Бондар з правої сторони подав. Це, що я їм перерві сказав, мусимо подавати, хлопці, мусимо бути ще активніші через фланги. Бо на насичену оборону і ПСЖ має проблему, і Ман-Сіті має багато разів проблему і закінчує 0-0 не так просто. Я думаю, що з часом ще станемо краще. Думаю, що ці вінгери, Швед, Зубков ще дадуть нам той плюс, який у ігрі один на один можуть вирішити певне завдання. Сьогодні в офіційному матчі після пошкодження повернувся на поле Ласіна Траоре. Як оцінити його повернення та чи не вистачало цього гравця команді? Звичайно, перше емотивно. Тому що довго очікуємо його, знаємо, що рік
часу і відсутність його практики буде видним, але з часом це буде ще краще і краще. Багато тренувань йому піде зараз на користь, ми будемо дозирувати його. Звичайно, що не можеш дати йому 90 хвилин зараз, він мусить відчути трошки той темп, але видно, що як відчуває гру, як орієнтується у простору, інтелект, який має. І насправді допоміг команді зробити результат. Другий тур поспіль Шахтар забуває з подачі головою. Це нова фішка у Шахтаря? Я ще раз говорю, я не знаю, що так у цьому чемпіонаті всі стають тенісний блок. І одна з тих фішок є подача з флангу. Значить, можеш розкрити через перевод, через гру між лініями, не натягувати їх, щоб вийшли довше і далі від своїх воріт, робити певні ротації, подавати з фланга і другим темпом забивати. Так що ми це себе пробували в сьогоднішній ігрі, вийшло так, що з подачі забили. Так що, якщо команда має 5-6 ресурсів на насичену оборону, це тільки ознака багатства команди. Який настрій напередодні першого матчу Ліги чемпіонів? Я відчуваю, що команда горда за свій труд, бо не тільки на талант зіграєш матч, бо буває момент і багато разів момент, де не йде гра, як ти хочеш. Не йде ситуація, як ти хочеш. І є дві ситуації, що команда може зробити. Це є опускати руки і звинувачити когось іншого, чи просто зловити той момент в руки і казати, ну ми зараз перестрибнемо той момент і зловимо, переворот зробимо в ігрі. Як зараз ми це зробили проти Кривбаса, і ми це зробили сьогодні. Значить, це ознака характера, це вони грали серцем. І коли ти граєш серцем, і талант, це два обличчя одне медалі, чемпіонські медалі.